Дякуємо вам за теплий прийом на Закарпатті. За можливість здійснити подорож Україною. Я лично перший раз виїхала з Маріуполя. А вам, щоб у вас залишилася пам'ять про нас, ми хочемо подарувати символ Донецької області – пальму Мерцалова, яка несе в собі єдність, цілеспрямованість, силу та багатство. Дякую. Вручили подарунок і голові ОДА, і самі не залишились із порожніми руками. Закарпатські сувеніри, планшети, футболки отримали діти Донеччини від обласної адміністрації. Можна ти так буде називати? Прошу. Ну, а, власне, прибули на Закарпаття кілька днів тому, де тільки не були діти поліцейських із Донецька. Що вже бачили? Куди вас возили? Колочаву. Колочаву? До медведя. А, бачили медведів? Так. Окрім розповідей про побачене, про відпочинок похизувались учні і новими знаннями. Кажуть, вже можуть бути корінними закарпатцями, адже добре знають місцевий діалект. Піцеклі, піцеклі ще. Так, кромпля, чи... Та за неймовірні емоції, дуже добре. 18 дівчат та 11 хлопців від 12 до 16 років. Всі вони учасники другої хвилі проекту «Схід і Захід разом». Серед них діти, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій, а також найактивніші учасники Ліги майбутніх правоохоронців та діти поліцейських переселенців. Дев'ятикласниця Олександра Ісловянська розповідає, вражена побаченим. Ужгород трохи більше, але немного. І люди тут привітні більш. Добре, і архітектура. Можливо, ще звикла до свого міста, тому мені так здається. В погребі ночували. Коли вже над будинком майже літали, то в мене сестричка маленька, вона завжди до погреба бігла, в погребі ночували. Радіє, що сьогодні спокійно та вірить у світле майбутнє. В нашій єдності вся сила. Що стосується відпочинку на Закарпатті, то діти вже побували в Ужгороді, Мукачеві, відвідали замки, видатні місця, сфотографувалися з сакурами. Ще кілька теплих днів та насичених заходами проведуть в області і обіцяють привезти яскраві враження додому, куди вже повернуться наступного тижня.